Ми вирішили шукати приміщення. У нас було там четверо-п'ятеро хлопців, які вирішили. Ну, ми всі працюємо, вже були там старші. Ну, мені на той час було понад 20 років. 23 майже. Були теж такі хлопці приблизно мого віку. І ми вирішили, що ми можемо дозволити, якщо знайдемо приміщення недороге, скажімо так, спільно його знімати, перетворити якийсь такий простір, а потім вже думати, чи можливо на цьому заробляти. Ну, ми не хотіли заробляти кошти, тому що всі працювали, ми хотіли, щоб воно було самоокупне. Тобто, якісь там внески, чи просто там копілки спільні оплачувати хоча б оренду цього приміщення. Ну, ми почали шукати приміщення, з цим виявилось дуже, не то ще складно, дуже затратно, в принципі, бо якби було дуже важко пояснити місцевим орендодавцям, що якби це крута ідея і це просто якби ніби наш громадський обов'язок створити таке місце, щоб молодь могла там щось займатися, розвиватись. Вони більшості так це сприймали, як ніби, а що тобі стало? Ти ж будеш на цьому заробляти, значить плати оренду нормально, а не там за нижчі ціни. Почали в інтернеті писати, що от є така ідея. З нами зв'язалися, в принципі, скажімо, хлопці з команди Ігоря Гузя, кажуть, ну, нам сподобалась ідея, хотіли би побалакати, як ви це бачите, як воно має працювати. Ми зустрілися, побалакали, розказали, от як я бачу, от воно має так працювати, тут має бути те, відбуватись те, якби, і головна фішка мала бути наша, що це все, в принципі, безкоштовно. Їм сподобалась ідея, вони кажуть, ідемте подивитись приміщення, чи вам підходить, у нас є дуже велике, якби ми його не, воно не функціонує, воно не використовується. Ми прийшли, подивилися, було 4 столи, дуже всі білі стіни, як в лікарні, все дуже так, ну, чисто, ну, простір для творчості просто був. І ми такі, ну, це дуже круте приміщення, що з нас, типу, що ми маємо робити, типу, ми готові, там, не знаю, платити за світло, за це, каже, нічого не треба, нас цікавить, аби молодь чимось займалася, все. Ми взялися за це, ну, і, в принципі, зараз це виплило те, що ми бачимо, зараз це наше приміщення, яке ми перетворили на такий спейс для молоді.